Держава насамперед належить героям. Тому чому, якщо держава належить насамперед героям? По бидлій біомасі ця держава не вкакалась взагалі. Бо бидлі пофіг, який уряд, хто ними керує. В них нема ні державності, ні духовності, нічого нема. Тоді чому така несправедливість? Якщо ця держава належить кому? Героям насамперед. Чому така несправедливість? Це тому, що всі герої цієї держави вже в могилі. Вони повстають, йдуть на передню лінію боронити цю державу, а їх через біомасу, біобидло продають і знищують. Тому їх так мало, цих героїв, бо вони в могилі, в срої. Вони герої України, але їх нема. І держава належить їм, але вони мертві. Тому беруть до руля, до керування цієї держави будь-які похитки завдяки біомасі, в котрої цих героїв не аж так дуже. Бо ненька в такому лайні, а люди не виходять. Тому звідки цих героїв взяти? З-під землі дістати? То не треба було продавати їх в котлах. Так що крути, їх не забути. Не забути також біомасу, котра постійно продає своїх героїв, захисників і себе продає. Бо вона така. Так що велика честь і гідність завжди пам'ятати о подвігі крутян. А також велика мудрість також пам'ятати, що бидло і біомаса ніколи не спить. Завжди чекає, коли продати. Себе навіть продати, здати з потрохами, бо це барани, стойла, біомаса. Бдіть постійно. Це теж велика мудрість. А не розпливатися в пафосних, патосних руладах українських.